Друзі, ми можемо пишатися нашими талановитими шоу-бізнесовими дівчатами. Адже вони, мені здається, працюють немов машини. Постійно гастролюють, записують пісні, знімають кліпи. І про літній відпочинок навіть не йде мова. Так днями Наталка Карпа знялася у відвертому відео на пісню «Літо-літо». Гарячий трек «Літо-літо» Наталки Карпи зовсім скоро можна буде побачити у відеоформаті. Це україномовна, якісна танцювальна музика, яку зараз не часто зустрінеш в українських телерадіоефірах. Саме тому прямісінько посеред літнього сезону Наталка Карпа таки вирішила відзняти відеоверсію та продовжити літо як мінімум до нового року. Тим паче, що відпочивати на березі моря під спекотнім сонцем можна і увесь рік. А все, що для цього потрібно, лише авіаквитки та величезне бажання знову потрапити в атмосферу улюбленого сезону і можна летіти за літом на край світу. Ідеальний саундтрек літнього відпочинку візуалізував режисер Володимир Шурубура. Образами та стилем займалась стиліст Марина Круглова. Також у відеокліпі знялись друзі співачки – музикант Орест Галицький, чарівні моделі Вероніка Островська та Анна Божик, стронгмен Сергій Конюшок з друзями. Локацією для зйомок став один із столичних розважальних комплексів. Саме під час знімань його на даху для ефектних кадрів Наталка Карпа змушена була подолати свою фобію – страх висоти. А потім ще й близько години провести у басейні при далеко не спекотній погоді у Києві. Як зізналась сама співачка, у неї під час зйомок не спадала висока температура, та результат старань усієї команди має усі шанси стати також не менш гарячим.